Колектив Чортківського медичного коледжу вважає себе родиною. Щорічно до родинного кола приймають і дітей-сиріт. Сьогодні їх 35. Тут їх не лише навчають, а й увагою, турботою дарують відчуття рідного дому. Коледж великий, 1700 студентів, 200 штатних викладачів і викладачі, які працюють за сумісництвом. Ну, це багато, це великий колектив. Але от, власне, це почуття родини, такого якогось, знаєте, нашого, і ці діти зразу стають нашими. Я, наприклад, проживаю в гуртожитку безкоштовно, я харчуюсь безкоштовно в їдальні. Я також отримую матеріальну допомогу безкоштовно. Викладачі розповідають, діляться з вихованцями не лише медичними знаннями і вміннями, але й життєвим досвідом. Навчають і грішми розпоряджатись, і в побуті собі зарадити, і відповідати за свої вчинки. Щоб не склалося, знаєте, враження, що ми так їх опіковуємо, вони потім виростають, знаєте, як часом буває. Я сирота, мені належиться. Ні? У нас і відповідальність. Ти маєш все, але ти відповідаєш за свою науку, за свою поведінку. І як ти щось не то, то ти на рівні з усіма будеш відповідати. Родинні зв'язки не обриваються і після завершення навчання, розповідають викладачі і студенти. Я думаю, що ми ніколи не залишимося самі. Я думаю, що нам в будь-який момент буде можливість звернутися сюди. У святковий день студенти і самі отримали подарунки і подбали про інших. Це теж ознака доброї родини. В коледжі впродовж місяця проводилися такі благодійні акції. Студенти своїми руками готували іграшки, одними, власне, і прикрашена наша ялинка, і багато викладачів викопали їх собі додому. Готувалися такі канапки, реалізовувалася кава для викладачів, для студентів, і таким чином була зібрана немала сума. От, впродовж... І люди йдуть на зустріч, купляють. Безперечно, з задоволенням, і отакий от дух патріотизму, знаєте, взаємодопомоги, він присутній, а оскільки от молоді юні серця, вони ще такі достатньо невинні, вони це все сприймають дуже добре і дуже патріотично. За виручені гроші придбали ліки для сімей воїнів АТО. Не залишилися без уваги і солдати. Студенти Чортківського державного медичного коледжу приготували такі невеличкі солодкі подарунки і хочемо, щоб до кожного нашого воїна прийшов такий святий Миколай. Ми, напевно, як і кожна людина нашого народу, молимося Господові Богові за мир Україні і спокій. Ми надіємося, що наші подарунки дійдуть до кожного нашого захисника і наші листи приготовлені їм. А завершили родини свято молитвою і старою улюбленою піснею, яку завжди співали в українських родинах загадковим вечором перед Миколаєм, очікуючи приходу чудотворця. Ой, хто-хто Миколая любить, ой, хто-хто Миколаю служить, а ти святий Миколай. Допомагайте. Миколай, вітаю всіх. Подробиці про родини свято у Чортківському медичному коледжі. Дивіться у програмі Галини Мацейків «Погляд зблизька» у неділю 21 грудня о 14:00.